В дитинстві майбутній герой Майдану мріяв стати міліціонером, оскільки хотів захищати справедливість і порядок в рідній країні. Взагалі, любов до України проявилась у Анатолія ще у середній школі. З моїми улюбленими предметами це була історія України і українська література. В історії України я особливо звертав увагу на визвольний рух української держави. Це починаючи від Богдана Хмельницького і закінчуючи Петлюрою і воїнами УПА. З 5-6 класу почав цікавитися, і так ця цікавість залишилася до сих пір. Не дивлячись на те, що ми жили от і в Білорусі свій час, бо батько був воєнний мій, але він все одно. Корні сказалися гени, навірно, іменно українські, що він любив, іменно країну любив свою. Родичі Анатолія та сусіди по селу пригадують, що ще з маличку він був дуже комунікабельний, хотів усім допомогти. Добра дитина була, чуйний, лагідний, спокійний, врівноважений. Добрий хлопець був. Він, як то кажеться, і сусідам допомагав, і всім допомагав. Він дуже компанійська дитина, хлопець був такий, що в нього друзів дійсно було багато. Навіть от зараз то в нього друзів, що дай Бог кожному стільки друзів. До революційних подій Анатолій приєднався з самого початку, наприкінці листопада 2013 року. Саме тоді стало зрозуміло, підписання угоди з Євросоюзом злочинна влада Януковича не планує. Поставив нас перед фактом, я їду. Кажемо, з Богом. Він поїхав, але періодично приїжджав і до самого кінця був на Майдані. Перший раз ми вийшли з хлопцями на Майдан, це в місті Хмельницького, 22 листопада. Потім ми поїхали разом з ними 24 листопада в Київ, коли був перший масовий мітинг. Після того приїхали додому і вже зранку 1 грудня я ввімкнув телевізор і побачив, що дуже жорстоко розігнали студентів, зізвонився з друзями своїми, взяли там саме необхідне, теплі кофти, кружку, миску, таке. Ну, ми знали, що ми їдемо туди надовго. Невдовзі розгорнулися події на Банковій, де через дії тітушок деякі хлопці з Хмельницької сотні отримали перші удари від міліції. Але, незважаючи на це, серед мітингувальників все одно панувала атмосфера загального піднесення. Ми побачили, що народ готовий повстати, що народу увірвався терпець, і він готовий боротися до останнього, щоб змінити режим Януковича. Ну, звичайно, ми не знали, чим що воно закінчиться таким кровопролиттям. Але люди були всі чисті, світлі, вони хотіли просто змін. Тобто супер. Самий приємний спогад – це коли невідомі патріоти на Хрещатику звалили пам'ятник Леніна. Цей Ленін просто уособлював все те погане, що несла своя комуністична система, той тоталітаризм і режим Януковича. Увесь час перебування у Києві на Майдані Анатолій регулярно зв'язувався з родиною. Декілька разів на день. Зранку, в обід і ввечері це у нас було постійно. Постійно, бо ми завжди переживали, завжди сином не відходив від новин, особливо коли були прямі ефірі. Я чекав, поки коли він повернеться живий, коли владу скинуть вже погано і буде гарна влада. Але 20 лютого Анатолію не пощастило. Тоді люди з Хмельницької сотні допомагали витягувати поранених мітингувальників з Майдану. Від Жовтневого через дорогу я побачив, що дуже багато поранених лежить. Перейшов на ту сторону, щоб допомагати витягувати людей. Підійшов ще ближче до станції метро Хрещатик, прикриваючись щитом. І тут отримав вогнепальне поранення спини з розривом правої нирки. Ну, впав на асфальт, дуже великий біль. 12 годин, коли ми включили телевізор, побачили, що там вже доходить рахунок на вбитих почти 80 чоловік. Ми поняли, що щось не то. І знаєте, в той момент якраз телефон, ми всі ходили з телефонами в руках. Ну, напевно, то, що чекали. Кожна мама так і кожна дружина так робила. І дзвонить телефон, дивлюся, пише Толік. Ну, це син мій. Я беру трубку, на тій стороні провода чужий жіночий голос каже: «Ви Панчука, ви Толіка хто? Мама?» Я кажу: «Да, мама». Вона каже, що мамочка, моліться». Завдяки активності волонтерів Анатолію вже за годину зробили операцію і чоловік вижив. Коли я лежав в місті Києві, то мені допомагали волонтери київські і також мені допомагало дуже багато людей з міста Хмельницького, які передавали мені кошти. Сьогодні ж патріот вважає, що люди повинні і далі тиснути на політиків. Якщо вони будуть постійно, так би мовити, штурхати політиків, керівників, щоб вони змінювалися, щоб вони працювали по-новому, то це з часом, звичайно, буде. Наостанок я хочу сказати, щоб ми пам'ятали про ті всі жертви,
які ми принесли разом на Майдані. І щоб це все не було марно, і щоб тим хлопцям було за що воювати, давайте будемо пам'ятати про революцію гідності, як ми її називали. І революція гідності означає, що ми самі стали гідними. Гідними тої держави, яку ми хочемо побудувати. Так що давайте разом будемо її будувати. І слава Україні! Кирило Фільчаков, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.